Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні в нас 12 серпня 23-го року. І знову трави. Знову трави, тому що це такий релакс, це щось неймовірне. Я обожнюю, коли вітерець. Боюсь, звісно, що буде трошечки звук заглушати, але я дуже хочу показати саме в цей час, коли вітерець дує і сонечко, як воно все гарно переливається, все рухається. Вигляд, звісно, неперевершений. До того ж, вже заколосились міскантуси. Міскантус китайський, подивіться. Ось за що я його люблю, що він високий. 2 метрів завишки, це з соцвіттями, і він витривалий, він витримує всі вітри. У нас тут взагалі ділянка дуже така вітряна, тому що ми на погруз знаходимось, і частенько такий сильний вітер у нас. Кантуси ніколи не ламаються, вони стоять, вони і взимку стоять. Єдине, що коли сніг набивається, то він може там зламати, якби розвалити кущ. Але для того можна зв'язувати назиму. Ну, я ніколи не зв'язую, чесно кажу. Вони в мене стоять, і навіть якщо дуже-дуже там сильний вітер, і воно прям полягає до землі, вони завжди встають, вони не ламаються. Тому міскантус саме китайський, він для живої загорожі незамінний. Хоча, в принципі, це стосується всіх міскантусів. Вони всі стоять, і також і просо, ось зараз я показую. Тобто всі травочки дуже гарно стоять, не розвалюються. Але саме китайський міскантус я люблю для загорожі, якщо потрібна така жива, ну, зелена, саме природня жива загорожа, він незамінний, просто незамінний. До того ж, восени на листі додаються такі жовті, помаранчеві кольори, і самі соцвіття змінюють колір, і вони стоять всю зиму, і це дуже-дуже гарно. Рекомендую, друзі, рекомендую, дійсно, він шикарний. Я буду звідси їх викопувати, тому що тут якраз садила для такої ширми, щоб відгородити від розсадника. Але в мене по плану тут трошечки змінились плани, трошки в мене будуть пересадки навесні, коли буду ділити, я буду пересаджувати, буде інший вигляд. Вже все собі спланувала, намалювала. Тому ці міскантуси я продаю ось такими величезними, друзі. До речі, я виставила вже каталог з продажу на Вайбері в групі. І написала ціни, пропозиції. І ось саме я хочу показати, які здорові кущі. Це дійсно великі, гарні кущі. Ви їх зможете поділити навесні на дуже багато поділок, і вже з одного куща буде вам жива загорожа. Ну, а у мене ще ростуть величезні, величезні кущі, ще більше, ніж ці міскантусу китайського. Ось там, на задньому дворі. Ну, звідси їх особо не видно, тому що я їх там підв'язала, бо ялинці заважали. Тому навесні мені буде що ділити і що собі розсадити. Отже, кому цікаво, замовляйте. І соцвіття, подивіться, як це гарно, ніби пір'ячко. Ось так поближче вам покажу. Воно переливається перламутром прям таким. Це вони ще повністю не розпушилися, тільки-тільки вони починають розкриватись, ці кітиці. А далі, ой, клас! Ось що я люблю. О, Боже, мій красунчик. Гарно як.
Далі вони будуть більш пухнастими такими білими. Вигляд завжди не перевершений. Я люблю ці зміни, коли вони тільки починають. Клас, клас. Тільки починають розпускатись і змінюються і до осені. Я ж кажу, вони і взимку дуже гарні стоять. Тому дуже-дуже мені подобається. Тут у мене розсадника вже не буде в цьому місці, тому буду розширювати свою трав'яну клумбу і туди далі в город буду знову залазити. Метр на 4, а то і на 5 заберу городу. І в цю сторону. Бо я хочу багато. Клас. Дуже я задоволена. Тут в мене заховався міскантус алігатор. Я постійно забуваю його показати. Можливо, і показувала, я вже й не пам'ятаю. Смугастий міскантус, він також буде високий. Знову таки, дивіться, коли ви купуєте якусь травичку, поділку, то орієнтуйтесь на ту висоту, якою буде ця травичка в дорослому віці. Тобто, наприклад, якщо я там пишу міскантус китайський 2 метри заввишки, то це означає, що 2 метри заввишки він буде вже у дорослому віці. Перший рік, можливо, навіть і на другий рік, він такого розміру не буде. Він буде нижчий набагато. Це також можна побачити на прикладі міскантусу Космополітен. Він в мене є і в другому місці посаджений. Там я не ділила, там великі вже кущі доволі, і вони досить високі. Ну, я не хочу вже туди бігти, тобто вони набагато більші. А тут кущики, хоч і висаджувались це не зовсім манюхенькі поділки, вже такі доволі величенькі, але все одно, поки вони приживаються, поки вони наберуться корінничком за землю, вони такого розміру ще не мають. Тому майте на увазі. Дивіться. Це моє. Це, можливо, хтось скаже, що я вже набридла своїми травами, постійно їх показую, але ви знаєте, ну, от мені, наприклад, недавно жіночка написала, що була байдужа раніше до трав, поки не почала дивитись мої відео. Ну, це ж надихає, правда, це дуже надихає, це приємно. І я знаю, що принаймні ще на одну людину стало більше, яка закохана в ці дивовижні рослини, які обов'язково мають рости в кожному саду. Хай буде це не такими масивами, як у мене, і я ж кажу, я ще хочу більше. Але вони виглядають і просто в клумбах, як солітери, дуже гарно. Різна висота, різна структура, і соцвіть, і листя, форма різна. Ну, все різне, і вони дуже всі гарні, я не знаю, я люблю всі. Так, що я хотіла ще сказати, оце просо. Просо ход род. Ось такий вже має колір. Зараз от якраз на сонечко, я не знаю, чи я підловлю показати саме колір листя. Він такий прям сливовий, аж сливовий стає. Шикарний сорт. На продаж на наступний рік його поки не буде, але обов'язково буде через рік. Далі хочу підійти тут до Арундо. Подивіться, скоро зовсім він випустить соцвіття. Арундо, ой, я вибачаюсь, це не Арундо, господі, Еріантус. Еріантус, він з соцвіттями до 3 метрів заввишки. Це одна з самих високих трав, росте таким фонтаном листя, багато потребує місця, звісно, тому в кого маленькі діляночки, ця травичка не для вас, на жаль. Хоча
неперевершений. Подивіться, які товсті стовбури видає. Прям товсті, товстіші, ніж мої пальці. А в мене, я скажу, пальці не худенькі. Ну, у мене так, у мене у мами, у бабусі, у мене і їхні руки. Шикарний просто фонтан. Уявіть собі, навіть в клумбі з солітером серед інших рослиночок посадити один такий велетень, і одразу вигляд, одразу всі погляди будуть приковані до нього, це я точно знаю, тому що коли він ще й зацвітає, це щось дивовижне. До речі, я вже розказувала і ще повторюсь, трави, вони підходять, вони пасують усім рослинам, і усі рослини пасують травам. Тобто вони один одного доповнюють, немає такої рослини, з якою погано би, не гарно виглядала травичка. Те ж саме і стосується перовській. От за що я і люблю такі рослини, що їх де не посади, вони завжди дуже-дуже гарні. Тут, до речі, флокс у мене, дивіться, цвіте, це ось такі будуть на продаж. Біленькі, там ще коралові. Так, буду ще обов'язково знімати пізніше. Хочу показати саме всі стадії розпуску, тому що це варто уваги, друзі, дуже варто уваги. Давайте, давайте, рухайтесь. Так, тут в мене посаджений міскантус гігантський. Він має бути також до 3 метрів, а то й до 4. Я бачила у жінки, якої я купувала, це просто щось надзвичайне, він огромний. Посадила, але я дивлюсь, одразу видно, що він росте не такою хайною куртиночкою, як усі інші мої міскантуси. Це притаманно ось саме цьому сорту. Бачите, він трошки далі стріляє. Я не думаю, що це агресор, але він не тримається трошечки в купці. І міскантус меморі має таку ж саму властивість. Ще еріантус. У мене їх 3 тут посаджено. Звісно, ділити їх. Ой, це дуже важко. Ось ще один, там далі міскантус меморі, я зараз підійду. Я намагаюсь, знаєте, не купувати такі трави, які розповсюджуються, які не тримаються купки, які треба там, ну, я не скажу, що ці міскантуси треба обмежувати, ні. Вони все-таки не агресори. Але я намагаюсь купити такі, щоб вони, знаєте, куртиночкою росли. Проте меморі, в нього соцвіття настільки гарне, що пройти повз неможливо. І я ніколи не пошкодувала, що він в мене є. Тобто проблем в мене з ним не було. Ну, не тримається кубки, не тримається. Нічого страшного. Зате він дуже гарний. Звідси, з цієї сторони, показую міскантус космополітен. Просо дала з блю. Грається, бачите? Грається з вами, показує, який він красень. Таке, знаєте, сріблясто-сіре листечко має, чи сріблясто-блакитне. Так. Сріблясто-блакитне і соцвіття такі ніжно-рожево-білі. Знову таки, це все залежить від стадії дозрівання насіння. Просто насівається, не є агресором. У мене не було тут, ну, ось, наприклад, в цьому році тут взагалі немає. Тобто я їх посадила в минулому році сюди і позаминулому, мабуть. І вони вже тут ростуть, ну, 2 роки, так. Я думаю, що це 2-й рік. Я можу, звісно, та ні, 2 роки, це до війни ми висаджували. До війни жах просто. І немає тут, бачите, сівців. Тобто, де були в мене такі місця, ну, коли я там пообрізала їх навесні,
поклала і в мене лежали там в соцвіті якийсь час, то вони на тому місці насіялись. А так немає насіння, ну, тобто я не хвилююсь за це, він точно не агресор. Пропустила, хочу показати вам просо хот-рот. Блін, не так, не хот-рот, вибачаюсь. Просо. То Dallas Blue, а це Heavy Metal. Heavy Metal має більш блакитне листя, прям яскраво-яскраво блакитне. І він трошечки пізніше зацвітає. Бачите, соцвіття тільки-тільки починають відкриватись. Але він і росте трошечки там на наступний рік, якщо його не ділити, то він вже буде такий більш розлогий. Все-таки він не тримає таку колону, як Dallas Blue. Форма в них відрізняється. Ну і не можу не похвастатися цим просо, яке я казала, сіянець в мене оце якраз був. Відібрала собі ось такий кущик, тому що вони в мене коли насіялись, я посадила і спостерігала трошечки за ними. Вони всі були різні. Деякі схожі між собою, але все-таки різні. Тобто вони і за висотою були, і по соцвіттю, і листя відрізнялось кольором. Я його так і продавала наборами, формувала, щоб були такі різні, входили до набору. І один карликовий залишила собі. Оскільки тут висота, ну, мабуть, сантиметрів 60. Це без соцвіття, соцвіттям метр. Так, метр, якщо брати по самому, там, самому-самому високому. І мені що подобається, листячко також перезапалилось, і воно вийшло, бачите, таке, я не скажу, що воно зелене, але воно, звісно, і не блакитне. Воно світло-зелене з блакитним таким відтінком. Відтінок блакитного більше проявляється на саме стовбурах, на соцвіттях, бачите? Вони більш блакитні. Листочки має возенькі, дрібненькі, відрізняються від усіх моїх сортів проса. Немає в мене такого проса з таким возеньким, тоненьким листячком. Ну і цвітіння. Цвітіння схоже на Шенандо, тому що має такий рожевий колір, але воно більш насичене, насиченого такого яскравого кольору, не перевершений. Буду розмножувати, бачу, що воно і таке змінює колір, бачите, кінчики, кінчики вже. Листячка змінюють кольор на бордовий, це притаманно також сорту Шенандо. Тобто, я думаю, що це перезапилились Heavy Metal або Dallas Blue з Шенандо і вийшла отака от в них. Таке дитя гарне. Дуже я задоволена. Буду розмножувати і собі, і вам. Тому що дуже вартий уваги. Так, далі ми йдемо. Далі це ж Dallas Blue я вже показувала. Також два кущика ростуть, бачите, поруч. Один і той же сорт, але один кущ я сюди висаджувала саме кущиком, не поділкою. А поруч це поділка. І подивіться, яка різниця, тут дуже гарно видно різницю саме в висоті. Ось це його висота. Просто, ну, він з соцвіттям, він більше, ніж 120 сантиметрів, десь 130, можливо, навіть і 140. А може, ні, я думаю, що 1.50 воно має. Так, щучка, щучка, я вже розказувала вам про моє захоплення цією травичкою, в неї ще... Подивіться, також стовбури оці соцвіття, вони змінюють колір на такий жовтий, бачите? Цвіте вона давно,
одна з найперших відкрила свої соцвіття, цвіте дуже давно. Такий кущик котічка невеличка, ну скільки тут, десь сантиметрів 30-35, не більше. І ажурне соцвіття, за це от вона мені дуже сподобалась, тому що буде пасувати теж до всіх рослин, але як саме не як акцент, а як ширма, можна сказати, чи як, тобто, як така от повітряне, знаєте, щось. Тому що через оці соцвіття будуть проглядатись інші позаду ростучі рослини, і це дуже-дуже гарно. Ой, а щодо самих соцвіть? Ну, ви розумієте, так, моє захоплення, це дуже гарно виглядає. І такий колір світло-коричневий, але він перламутровий теж, перламутровий, він переливається. І враховуючи те, що вже досить давно вона цвіте, вона, щучка, стає все гарніше, гарніше і гарніше, і нема межі її краси, я вам скажу. Сонечко мені допомагає гарно знімати, щоб і показати і на сонці соцвіття, і ось так, коли немає яскравого освітлення, і завжди це дуже гарно. Шикарно просто. Тут дуже зараз гарно видно, чим відрізняються сорта Dallas Blue і Shenandoah. Dallas Blue, він такого, я вже казала, сріблясто-блакитного кольору. Shenandoah якраз саме листя схоже на оцей карликовий сіяний, що я показувала. Воно зелене, але з таким ледь вловимим блакитним чи сріблястим відтіночком. І воно ще й бордовіє. Також щодо соцвіть. Подивіться, у Shenandoah воно більш рожеве, а Dallas Blue воно більш таке, боже мій, як перлинки. Воно світле-світле. Звісно, трошечки згодом воно потемніє, буде темніше. Ну, як насіння дозріває, і воно набуває трошки іншого кольору. Але все одно різниця є, і різниця досить така суттєва. Гарно. Також змінює вже колір, бачите, додаються бордові кольора. Але якщо порівняти з просом Hot Rod, то воно такого прям бордового насиченого кольору не буде. Це інший сорт. Так, і підійду до Міскантуса Меморі. Ну, знову таки, буду ще пізніше трошечки знімати знову травочки, тому що Меморі також ще повністю не розпустився, а мені хочеться показати саме оці білосніжні, прям білі-білі такі соцвіття. Вони неймовірні просто, вони дуже гарні. Зараз, бачите, ці пір'їнки, як я їх називаю, вони тільки-тільки починають відходити. Так, я не знаю, що я там знімаю, якщо чесно, сонечко мене сліпить, і мені дуже погано видно. Так, ой, поки тут обриваю одразу те, що мені не потрібно. Арундо варігата, бамбук, варігатний бамбук. Слів бракує, щоб описати моє захоплення ним. Неперевершений просто неперевершений. Подивіться, які ці стовбури. Вони міцні, товсті, вони стоять, тримаються. Ну, а листя окрема, звісно, тема. Воно дуже гарне. Дуже. Так, йди, ой, йдемо.
його. Далі. Далі в мене середньорослі міскантуси, але бачите, вони ще не позацвітали. Тобто з цієї сторони пройшла повз. Це міскантус Little Miss. Його варто, і я буду знімати восени, показувати, як він змінює колір. Неймовірний. І з моїх середньорослих міскантусів, тобто, якщо взяти сорта Morning Light, ну, він, можна сюди його і не приплітати, тому що він варігатний, він і так відрізняється. Але якщо взяти Klein Silver Spine Purple Fall і міскантус Little Miss, вони всі середньорослі, але Little Miss одразу видно за рахунок того, що в нього соцвіття розташовані вище. Вище і є, як сказати, тобто ось ці от місця пусті, вони спочатку йдуть, а потім вже далі виходять соцвіття. В двох інших сортах ці соцвіття, вони нижчі, вони прямо над кущечком, зараз підійду. Тільки починає теж відкриватись, тому буду знімати ще. І підходжу одразу до Purple Fall і Klein Silver Spine. Ось вони в мене посаджені. Purple Fall ще тільки-тільки-тільки починає. Klein Silver Spine вже більш-менш відкрився. Зараз підійду до нього. Але це те, що я казала. Бачите, соцвіття в нього прямо одразу над листям розкривається. І це буде така повітряна кулька одразу прямо над листям. У міскантуса Little Miss вони гаразд вище. Ось. На передньому плані, бо позаду китайський. Також Purple Fall і Klein Silver Spine, коли вони тільки відростають навесні, вони дуже схожі між собою. Їх, в принципі, взагалі не можна розрізнити. Але зараз вже наприкінці літа, ну і восени тим більше, буде видно їхню різницю, тому що, по-перше, це листя. Так вони всі однакового росту. Little Miss завдяки соцвіттям, то воно трошки вище, десь 1.5 метра. А Purple Fall і Klein Silver Spine, вони 1.20 метра завишки разом з соцвіттям. Purple Fall, листя зелене, але додаються бордові кольори восени. І соцвіття таке більш з бордовим відтінком. Стовбури, оці стовбури, коли вони вже виходять з соцвіття, також в них бордовіють, вони становляться бордовими. Klein Silver Spine, він не червоніє, а жовтіє на осінь. Таке яскраво жовте з помаранчевим листя і соцвіття. Ой, вибачаюсь. І соцвіття в нього більш срібляста. Тому і назва Klein Silver Spine. Ось. Також соцвіття прямо над листям. Воно не виходить вище за листя. І теж дуже гарно виглядає. Хоч тут вже і більш-менш повідкривались соцвіття, але також ще буде що показати, тому що це тільки початок. Тут у мене питали, я відповідала, писала, це міскантус Morning Light, він середньорослий, зараз така висота десь біля метра, якщо брати по самій високій травинці листячку, то десь метр, не більше, але воно буде більше, 1.20 метра має бути, тому що це поділки, тому зараз такий розмір. Це смугастий сорт. Подивіться, також листячко таке тонесеньке, возеньке. Це саме воно притаманне цим міскантусам середньорослим.
Міскантус, от я вже казала, Purple Fall, Clean Silver Spine, Little Miss, це ті, які в мене сорта, вони всі мають возенькі листя, не таке широке, як китайський, Зебрина, Космополітен, Меморі, ну, всі. Але все-таки Morning Light, він має саме возенькі листя з усіх. Тобто, воно набагато вужче, ніж у Purple Fall, наприклад, так? Гарний, гарний дуже сорт. Ай, в мене мухи кусають. От мухи. Жах. Тут в мене вже теж насіялась кавила. Хвіст поні. А це в мене ситник. Дуже люблю цю травичку за те, що вона росте і в водоймах. Тобто на мілководді в горщик садите, ставите у воду і так... Так воно росте. На зиму опускаєте трошки нижче, і воно в воді, а можна і в погріб, але щоб волога земля була. І так воно гарно росте. Ну і, як бачите, в відкритому ґрунті також себе почуває чудово. Цікаве дуже в нього листя, таке, знаєте, навіть не листя, а якісь трубочки. Трубочки, дуже цікаве воно. І ось це цвітіння, коли великий кущик, в мене десь є світлини, коли це великий гарний, ну, дорослий кущик, то оці соцвіття, шарики, вони ніби перлинки на кущиках, це виглядає просто дивовижно, неймовірно просто гарно. Я не знаю, що це в мене тут, я думаю, що... Не думаю, а це бур'ян тут лишився. Але подивіться, як він тут гарно. От гамнюк. Так собі виріс. Пирій. Пирій. Так тихенько собі росте, щоб його не знищили. Малінія кардоба також одна з моїх новинок. Ну, новинки як? Я вважаю, якщо у мене травичка там росте 2 роки, то це новинка, тому що інші трави в мене вже доволі раніше посаджені. А перші роки, коли посадиш, я ж кажу, ще ефекту особливо не видно і доводиться приглядатись, роздивлятись, щоб зрозуміти, подобається там якийсь певний сорт чи ні. Малінія кордоба я купувала таким же гарненьким кущиком дорощеним, тому я побачила красу одразу в перший же рік. І змогла поділити лише на 4 поділки. Всі, звісно, залишила собі. Ой, щось там лазить позаду. Всі залишила собі, і на наступний рік її також не буде, тому що мені її треба розмножити побільше. Але сорт вартий уваги, неймовірно, також дуже подібна до щучки, тому що має низеньке листя, ну, воно, звісно, відрізняється, тут ширше листя і вище трошки, і воно росте не шариком, а якби ніби як колоною. Ну і соцвіття. Соцвіття доволі височенькі, десь завишки 1.5 метра, знову таки, це поділки, я не знаю. Я одразу після того, як купила, поділила, ну, подивилась, верніше, потім поділила кущ. Тому в дорослому віці, я думаю, що вони будуть гораздо вище. Але, що ще? Дуже гарне соцвіття, відрізняється від всіх інших, подивіться, саме оціми перінками. Так, зараз почекайте, я хочу швиденько, поки сонечко сховалось, показати вам Clean Silver Spine. Це те, що я кажу, що він відповідає своїй назві, тому що сріблясте. Сріблясте таке соцвіття неймовірно виглядає, подивіться. І в променях сонечка, і без освітлення. Не знаю, чи камера передає, так як це бачу я очима, але це неймовірно гарно, неймовірно. Так, ну і вертаюся до малінії. Соцвіття, я навіть не знаю, які тут на ньому кольори.
Тут і бордовий присутній, і зелений, і коричневий. Він весь переливається всіма кольорами. Звісно, соцвіття будучи змінювати колір, по-перше. Ну, а по-друге, саме чим мене здивував цей сорт, це саме оці стовбури. Оці всі, бачите, вони, по-перше, які, зверніть увагу, які вони міцні, такі прям, ну, товстенькі, але вони восени будуть яскраво-помаранчевого кольору, саме оці стовбури. Це виглядає просто, ну, диво, це дуже гарно. Вона в мене незручно тут посаджена, тому я їй кажу, що на наступний рік все одно я буду тут ділити, пересаджувати все, тому я її пересаджу. Тут їй не місце, бо вона, ну, не гарно тут, вона зливається з тою сіткою. Мені треба, щоб це був акцент і щоб її було гарно видно. Подивіться. Мені одна теж жіночка писала, що вона все-таки не любить трави. Я от зараз звертаюсь до вас, подивіться, як це гарно. І це дійсно, знаєте, поставити скамієчку, сидіти тут, слухати, насолоджуватися цим шелестінням. Це незабутні враження, емоції. Я, ні, Боже упасі, я там не наголошую, щоб ви мене там купляли чи ні. Я просто від душі рекомендую звернути увагу на трави. Можете не в мене купляти, купіть собі десь один кущик любого сорту і побачите, що ви закохаєтесь. Хіба можна не любити оцю красу? Ну, звісно, смаки всі різні, я розумію. Без жодної, звісно, претензії. Але, ну, мені так хочеться поділитись тим, що я люблю, те, що приносить мені задоволення, бо я думаю, що воно може приносити задоволення всім. І кожна буде так радіти, як я зараз радію, коли бачу це. Ну, а ви вже дивіться, звісно, самі. Далі. І от знову, ви знаєте, я думаю, ну, просто пройдусь, покажу. Ну, просто покажу загальний вигляд і все. Ні, я хочу показати кожну. А думаю, ну як це, розказала про цей сорт, а про другий не розкажу, ще образиться на мене. Ну, така я от трошечки з привітом. Ну, люблю, що тут сказати. Так, туди піду далі, поки я тут знаходжусь, показую міскантус Little Zebra. Я його купувала, точно цей сорт, як Little Zebra. Я ще за ним спостерігаю, друзі. Буду ділити його. Можливо, пару поділок і виставлю на продаж. Але мені хочеться порівняти його з сортом Апачі. У мене Апачі тут був, він там трошки далі ріс, але в мене знайомий, я собі один кущик залишала, всі продала. Він там просто здоровений кущ був, думала, поділю і мені вистачить. Але він мене дуже просив, я продала, а собі залишила там на дорощування. Вже він в мене там наростає, підростає. Що я хочу сказати? Я просто бачила міскантус Апач в дорослому віці. В мене кущ один ріс на одному місці декілька років. Я його не чіпала і я завжди вважала його якимсь маленьким карликовим сортом, але він як набрав собі, пішов рости, набрав силу, 1.5 метра завишки, більше 1.5 метра в діаметрі. Він росте таким водоспадом, фонтаном, розлогий, шикарний просто кущ, також який потребує багато місця. Я дивлюсь, що міскантус Little Zebra дуже на нього схожий. Хоча він, от я зараз дивлюсь і собі пригадую в пам'яті Апачі, все ж таки, можливо, це просто того, що маленькі кущики, а можливо і ні. Можливо, він так і буде рости більш зібраним докупи, знаєте, не фонтаном. Якщо в цьому є відмінність їхня, то так, звісно, це тоді буде сорт підтверджено. Міскантус Little Zebra
Ну, я дивлюсь, що він вже викидує теж соцвіття, але подивіться, яке воно кудряве. О, сонечко сховалось. Дивіться, яке воно кудряве, ніби його хтось позавивав. Шикарно. Шикарно. Гарненький. Зараз він заввишки 80 сантиметрів. Ну, буду спостерігати, що я можу сказати. Куничник Карл Форестер. Самий високий з моїх куничників. Має зелене листя, росте отакою колоною. І отаке соцвіття. Соцвіття, в принципі, у куничників у всіх однакове. Єдине, що, звісно, діамантовий відрізняється соцвіття. Дивіться. Шикарнюшечка. Так, це в мене тут хасманія. Ще доволі молоденький кущик, але також дуже гарне в нього соцвіття, відрізняється від усіх, його ні з ким не сплутати. От хасманіум, він насівається, одразу попереджую. Він насівається, не вважаю його прям агресором, але сіянці від нього є. Мене це влаштовує. Міскантус Gold Bar також на наступний рік не буде. Я це одразу кажу, тому що на нього вже черга в мене на декілька років вперед. А в мене його мало, тому що ділила, і тепер треба, звісно, після поділу чекати, поки наростуть кущики, щоб я їх могла поділити. Тому що я ділю, звісно, не відправляю по одній-дві волосиночці, як, наприклад, я купувала, а такі, ну, теж і невеликими кущами, але непогані поділки. Ну, принаймні більше, ніж я купувала. Сорт карликовий, смугастість ось така. Дуже така рясна смугастість в нього. І, ну, скільки? Сантиметрів 30 він має. Дуже гарний. Якщо знайдете, знову повторюю, хто не дивився мої попередні відео, якщо знайдете десь сорт міскантусу, от забула, можете уявити, хотіла швидко сказати, Gold Bar, і він ще має іншу назву. Я забула, друзі, я дуже вибачаюся, постійно казала, можете знайти десь на моїх попередніх відео. То це один і той же сорт, просто називають чомусь по-різному. Пенісетуми, карликові пенісетуми, це Хамільн Голд. Жовте листя протягом всього сезону, жовтолисний соцвіття, такі манюсінькі, акуратні, крихітні, ну і сам по собі компактний кущик. Звісно, це його не остаточний розмір, тому що поділки доволі молоденькі, він буде більший, але все-таки це карликовий. А ось тут Пенісетум Little Bunny, це супер карликовий. От він більше і не буде. Ну, він буде розростатись там ширше, я маю на увазі, вище він не буде. Він дуже малесенький і дуже такі, подивіться, соцвіття маленькі-маленькі, гарненькі. І гарно-гарно це виглядає. Гарно підходить теж на бордюри, його можна висаджувати. І солітерами. Тебе побачила, бур'ян. Він буде скрізь гарно виглядати. Знову наголошую, пенісетумів навесні не буде. Я всі пенісетуми, які, якщо в мене будуть ці мені два сорта, то їх точно не буде на наступний рік, тому що мені їх треба розмножити побільше. Але навіть ті, які там високорослі, зараз до них підійду, я їх буду ділити, розсаджувати і продавати восени. Якщо буде що на продаж, то буду продавати восени. Тому що вони дуже важко приживаються, саме поділки. За ними дуже потрібен такий ретельний догляд, тому краще я догляну за ними і відправлю восени вже гарні великі кущі, які точно у вас приживуться.
щоб потім не мати проблем, тому що в мене, ну, саме частіше до мене звертались саме з приводу пінісетумів. І знаєте, коли я розсаджую, наприклад, свої кущі собі, мої ростуть, а я відправляю кращі кущики, ніж я лишаю завжди собі. Хіба що мені треба одразу який сорт, одразу десь великий посадити, то я собі висаджую великий. А ну, завжди, в принципі, здебільшого, я собі залишаю менші поділки, ніж відправляю. І окремо висаджую ті поділочки на дорощування, які десь, знаєте, при поділі десь відірвались, відламались від кущика, таке, що і не продаш, ну і викинути, я не викидую, і висаджую на дорощування. І коли мені люди писали з претензії доволі так, що ви мені прислали, щось сухе, воно пропало, я вже знала, що це мова йде про пінісетуми. І в мене вони ростуть, навіть ті, що на дорощування, всі ростуть, а у людей не ростуть. Тому що їх треба дуже правильно посадити. Десь трошки заглибили, все, згнив. Трошки посадили вище, все, коріння всохло. Також не заливати і не засушувати. Тобто з ними треба трошечки понянькатись, поноситись перед тим, як, ну, щоб вони прижились. Але потім маємо гарний результат. Тому я його вирішила більше навесні нікому ніколи не продавати. Я краще буду розсаджувати. Якщо у мене будуть, у мене його зараз особо і небагато, треба теж чекати, щоб наростили свою масу, щоб було побільше на продаж. Але якщо в мене будуть поділки, ті, які я зможу продати, я їх буду продавати вже з восени цілими кущиками. Ось так. Ще, до речі, ще хочу уточнити. Коли мені там, ну, пишуть, що ви прислали сухе, ви ж уявіть собі, ось росте трава, шикарна, гарна. Зараз восени, там міскантус, наприклад, навіть той китайський, так, я буду копати цілим кущем, я його не обрізаю, і я не витрушую особо землю. Ну, звісно, там зайву я прибираю, але, ну, воно більш так, як з комом. Ви отримуєте одразу величезний, гарний, пишний кущ. Є вигляд? Звісно, є. Навесні я обрізаю всі свої трави, повністю стрижу, я їх ділю, звісно, ну, всі пагони, все за зиму воно сухе. Я дивлюся, є терміни теж для поділу трав, тобто деякі прокидаються раніше, деякі пізніше. Я підгадую так, щоб поділити всі в один період, але і не запізнитись, тут важливо от саме вибрати цей момент, і не запізнитись, і не поділити зарано. Тобто я починаю ділити тільки тоді, коли я впевнена на 100%, я бачу, що кущ живий. Кущ почав тільки проростати, прокльовуватись, і одразу я його ділю. Обрізана суха поділка виглядає як просто суха обрізана поділка. Там видно тільки коріння, і то я їх відправляю без ґрунту, вони замотані всі у вологі ганчірочки, все доходить гарно. Все приживається, якщо за ним є догляд. Також, чому можуть пропасти трави після посадки? Хрущі. Якщо ви не обробляєте ділянку від хрущів, у вас хрущі з'їдять траву. Тому що вона ще і не прижилась, молоденька, і це дуже поширена така проблема. У мене, до речі, тут пропав один кущ, вже доволі великої осоки. Ну, гарний ріс в цьому році, все з ним було нормально, потім миттєво засохнув, це одразу зрозуміло, що це хрущі. Тому майте на увазі, коли ви висаджуєте, обов'язково обробляйте, тому що навіть коли я копаю з комом, я не можу перебрати все коріння, передивитись, чи там часом, не дай Бог, не заліз якийсь хрущ. Ну, я то обробляю, але все одно
знаєте, як то кажуть, береженого Бог береже, краще посадили, обробили, і вже будете спокійними. Так, далі я показую, це лисохвіст Aurea variegata. Його треба висаджувати десь всередині, щоб він був закритий іншими травичками. Не повністю, звісно, тому що він дуже гарний. Пояснюю, чому. З однієї сторони, дуже добре і дуже гарно, що лисохвіст, цей сорт, він прокидається самий перший. От прям самий-самий перший. Він дуже рано починає цвітіння, один з самих перших. Це завжди тішить, це завжди радує око, стоять шикарні, великі, гарні кущі, листя має смужечку жовту, ну, листя зелено-жовте, таке смугасте, дуже-дуже гарні кущі. Суцвіття також я знімала десь, можете переглянути, коли вони ще були такі в нормальному стані, коли вони квітували, то це виглядає неперевершено. Проте, за рахунок того, що вони самі ранні, вони і самі, ну, саме рано, раніше за всіх, йдуть спадки. Вкладаються, і ось тут навіть по цьому вже кущику видно, ось таке починає відбуватись, бачите? Можна його обрізати. І я, мабуть, так і навіть зараз зніму відео і пройдусь. Навіть не буду чекати, поки ці засохнуть. Я його коротенько обріжу. І з землі підуть молоденьке листечко, і знову буде гарний вигляд. Проте майте на увазі, що, ну, така в нього... Так він відрізняється від інших, я ж кажу, він самий-самий ранній, але сам раніше за всіх, і починає відпочивати. Лисохвіст Aurea variegata, куничник, ой, кавила куничникова, також неперевершена. Подивіться, це кавила, але суцвіття в неї як у куничника. Вони трошки відрізняються, звісно. Але все-таки дуже схоже. Ну, тобто у кавили ми звикли, що кавиль, в неї таке біле пухнасте суцвіття, а тут все-таки воно дуже схоже на суцвіття куничників. Гарний, гарний, гарний сорт, наростає, коли великими кущами, це і зараз отут гарно виглядає, а коли це великий кущ, уявіть собі, пишний, здоровий кущ, багато соцвіть цих, і це виглядає неперевершено. Тут я пропустила Hasmanium River Mist, також його на продаж не буде, звісно, тому що його в мене мало дуже. Треба розмножити. І, будь ласка, я ще хочу наголосити, коли я кажу, що чогось на продаж не буде, не пишіть мені, будь ласка, ну хоч маленьку поділочку, хоч там якусь волосиночку. Ні. Якщо я кажу, що не буде, значить не буде. Треба чекати, запасайтесь терпінням або шукайте у інших продавців. Тому що, наприклад, ну, цей, зрозуміло, що його немає, що тут ділити, цей кущик, немає сенсу мені навіть його копати і ділити його, немає сенсу, хіба що для себе поділити, для того, щоб було більше поділок, які знову таки чекати, поки наростуть, для поділу на майбутнє. Імператор Red Baron посадила тут також без обмеження. Гарненька. І це новиночка з минулого року, імперата жовта. Має бути жовта. Я все чекаю, поки вона в мене не жовтіє, стоїть зелена. Ну, я ще поки спостерігаю. Перовську я показати не можу. Андропогон приріблю. Також ось тут я садила на дорощування, подивіться. І висота яка, яке воно маленьке. Ну і тут вже більш дорослий кущик. Для порівняння, подивіться, ось так. Різниця суттєва.
Неймовірний сорт, неймовірний. Я андропогонів шукаю, я ніде не можу знайти інші сорта, щоб собі купити. У мене тільки один андропогон, цей Prairie Blue сорт. Він восени, він ще, по-перше, не квітує, трошечки пізніше буде цвітіння, обов'язково буду знімати. Ну і вже він змінюється, тобто спочатку в нього сріблясто-блакитне листячко, він постійно такий от сріблястий, а на осінь додаються всякі-всякі відтінки рожевого і помаранчевого. Це незабутнє видовище, це дуже-дуже гарно, обов'язково буду знімати пізніше теж. Це міні якийсь міскантус, міні варігата, чи як зараз, так, ауреа, ні, щось тут, які ауреа, я, знаєте, воно стерлось і нічого не зрозуміло, що там написано. Ну, я знайду, в мене, звісно, все є підписано. Супер карликовий сорт. Від землі зараз він у мене сантиметрів, ну скільки? Ну, навіть 10 немає. Тобто по листю. Разом з соцвіттям десь сантиметрів 30-35, не більше. Тендітне таке маленьке соцвіття, і невисоке, і манюсінькі такі колосочки оці. Дуже гарний, цікавий сорт, смугастий листячко. Бачите, має таку кремово-жовту смужечку. Дуже-дуже цікавий сорт, але я ще також до нього приглядаюсь, можливо, воно буде трошки вище. Я не знаю, тому що це також... скільки? 2 роки він у мене росте. Це ще не термін, треба ще до нього приглядатись. Далі, осока бронз форм. Вже теж соцвіття, бачите? Маленькі-маленькі, вони тільки-тільки вилазять, дуже гарно. Колись у мене питали, а що це в тебе сухий кущ росте? Ну, де ж воно сухе? Воно все живе, такий гарний, цікавий кольор. Не кожний любить травичку з таким самим кольором, а я обожнюю. Я обожнюю. Вона така світло-коричнева, вона не виглядає як суха абсолютно. Так, це осока. Ну, я не знаю, я шукала її назву. Чи це сорт варігата, чи це Evergold? Ну, це не Evergold. Не знаю. Вони є просто дуже схожі. Просто смугаста осока. Також дуже гарна, котічкою маленькою, акуратненькою наростає. Не перевершена. Малінія варігата. Саме за нею я казала, вона була в мене посаджена тут, два кущечка, і один кущ пропав. Ось такий от величенький кущ вже пропав. Ну, це 100% кущ, 100%. Це вже моя провина. Також смугастий сорт, кремово-жовто-білі такі смужечки, мають всякі відтіночки, теж пагони на соцвіттях, бачите, змінюють колір, вони стають жовтими, дуже-дуже-дуже гарно. Соцвіття також, як у малінії кардоба, з такими всілякими відтіночками, але, звісно, набагато нижче. Ось така краса. Тут буду підходити ще, буду ще знімати, тому що куничник діамантовий в мене тільки-тільки починає цвітіння. Тільки-тільки. І подивіться, як це гарно виглядає. Як він прямо вилазить з середини. Надзвичайно гарно виглядає. Ну, діамантовий куничник відрізняється від інших саме соцвіттями. Я як побачила вперше, я закохалась просто до нестями. Дуже гарний сорт. Прям дуже-дуже. У мене його мало, на наступний рік не буде.
Але майте на увазі, я буду розмножувати для того, щоб і вам дарувати таку радість. Куничник, авірдам і аваланж. Вони у мене тут посаджені по декілька кущів. Я спеціально їх посадила поруч, тому що дуже багато в мене питали, чим же вони відрізняються. Тобто обидва сорти смугасті, ну, як їх називають варігатні, але все ж таки це смугасті сорта. Соцвіттями вони, в принципі, не відрізняються. І, як казала і Карл Форестер, також має подібне соцвіття, просто те, що вище. Вони відрізняються вони саме своєю смугастістю. Авірдам, в нього біле листя, тобто смужечка біла. Аваланж має більш таку кремово-жовту смужечку. Ну, у мене доволі молоденькі кущики, тому дуже погано ще вам показати. Тобто на аваланші є смужки і білі також, але жовтих більше. Ну, вони якби кремові такі, знаєте. І аваланж ще таку має властивість зеленіти. Тобто в якийсь період часу листя стає зелене. Чи воно відростає зеленим? Воно, здається, відростає зеленим, а потім воно стає таким смугастим. Ну, а авірдам, він одразу смугастий. Обидва сорти гарні. Ну, шкода, в мене немає що показати вам саме великі кущі, щоб ви побачили цю красу. Дуже гарний, просто дуже. Ну, і пінісетуми, редхед, маудрі, шикарні. Ось це в мене маудрі, здається, так, це маудрі, а там далі редхед. І це те, що я кажу, що вони для мене абсолютно ідентичні, однакові. Але шикарні обидва. Ще в мене є сорт касіан, але звідси також мене оговорили, я продала кущі, були посаджені. Ще в мене є в іншому місці, ну, за парканом я там теж у мене багато трав посаджено. Як мені колись сказали, о, Оксана, тебе можна знайти саме по місцю, яке за парканом. Ну, видно, що, каже, тут живе Оксана, бо тут трав повно. Ну, там в мене є пару кущиків пінісетум касіан, я їх буду ділити, пересаджувати сюди, тому він в мене є обов'язково, бо він мені дуже подобається. От саме вони відрізняються, там маудрі і редхед схожі, а взяти цих два сорта, вони дуже відрізняються від касіан, тому що касіан має більш таке світле соцвіття китиці, а тут таке темно-темно-бордове, вишневе, сливове, не знаю, як це пояснити. І також дуже гарно, мені так подобається спостерігати, як вони оце прокидаються, тільки такі ніжні-ніжні, маленькі такі, зовсім маленькі, як гусенички. І потім виростають вище. Подивіться, яка це краса. Капризулька. Капризулічки, звісно, вони важко не хочуть приживатись, гівніки. Ну, я вже з ними потоваришувала, тому буду я для вас їх підрощувати, дорощувати і продавати вже великими кущиками, щоб у вас теж була ось така краса. Непривершений. Також у мене за парканом тут росла спартіна варігата. Я теж викопала, продала, тому що за парканом є величезний такий кущ, і не один, здається, а два буду ділити. І саме от спартіна варігата, вона вважається агресором. Її так і треба обмежувати, тому що буде рости і розповсюджуватись далеченько. Хоча відмовитись від неї я не змогла. Я вже казала, що я люблю такі непримхливі рослинки, але все-таки деякі капризульки в мене ростуть, тому що, побачивши їхню красу, я не можу від них відмовитись. Спартіна аурея варігата, вона
висока, вона десь вище 2 метрів, цікаве в неї соцвіття, не схожі ні на що, і має варігатне смугасте, тобто листячко, дуже гарне. Ну і також, це я згадую, які трави я вам ще не показала, ну і також міскантус зебрина, всім відомий сорт, я думаю, що у багатьох саме з нього почалась любов до усіх трав. От такі красені в мене ростуть тут разом з перовською. Ну, їх я буду вже ділити, бо вони чим далі, то тим буде важче їх викопати. Вже буде доволі важко копати чоловікові. Чоловік, чуєш, ти будеш копати. Ну, а хто ж? Тому буду ділити навесні і копати, і ділити. Ну і там, все-таки звідси я покажу, міскантус космополітен між ялівцями виглядає просто неймовірно, неперевершно, просто подивіться. Ось так. Ось. Дуже-дуже гарно. І зараз показую на передньому плані перовський. Подивіться також з цим сортом, як гарно виглядає. Він теж з усіма сортами. Ой, не устану я хвалити, нахвалювати. Просто коли, знаєте, коли щось бачу, щось мене захоплює, щось мені дуже-дуже подобається, я про це можу говорити постійно, тому що я радію, я тішусь, у мене емоцій багато. Я хочу ними з вами поділитись і саме поділитись, щоб і у вас була така радість, і щоб ви теж і відволікались від якихось своїх проблем, і щось знаходили для себе нове. І також раділи і тішились так, як я. Ну і клас! Все, друзі, буду закінчувати. Ага, ну ще поки скажу, поки згадала, які в мене травочки ще є. Мюлленбергія Undaunted. Тут її немає по цій же причині, що всі продала, а лишився. Я просто от саме з нею я помилилась. Я прийняла більше замовлень, ніж її було, і мені довелось продати свої мюлленбергії, свої кущі, і вони були більше, ніж по тій вартості, яку я виставляла, але я не підіймала вартість, тому що це була моя помилка. Я прорахувалась і написала більшу кількість, ніж насправді їх змогла продати, тому в мене тут один ряд повністю її був, і ці кущики всі я продала. Слава Богу, що так вийшло, що в мене таки один кущ залишився, але він росте там в клумбі, в іншій, я вже туди не піду. Її не буде на наступний рік, це точно. Також важкувато вона приживається, вона сама по собі така тендітна в неї. Вона невисока, гарне дуже соцвіття, а це хмаринка, це прям хмаринка, рожева хмаринка. Коли це великі, спочатку там перші роки, 2 роки я дивилася і думала, боже, навіщо я її купила. А потім, коли вже кущик наріс і зацвів, так що вона мене бордюром була посаджена, аж подих перехоплювала. Мене навіть знайома просила мої світлини, вона виставляла, бо каже, в інтернеті навіть не знайдеш, для прикладу показати цей сорт. Ну, каже, що краще, ніж в мене, вона ще не бачила. Тому це дуже гарний сорт, але вона така тендітна, вона невеличка. В неї тоненьке листячко зеленого кольору і дуже маленьке тоненьке корінячко. Тому також, як в випадку з пенісетумами, коли її садиш, треба з нею трошки погратись. У мене один кущик залишився, я його поділю. Обов'язково для того, щоб розмножити, але це треба 2 роки чекати точно, поки я зможу її
десь якийсь кущик пропонувати. Ну і вівсяниці. Вівсяниці в мене блакитна, звісно. Потім вівсяниця Гатьє, це зелена, також її на продаж не буде. Я продала її дуже багато. Лишився в мене один малесенький, я там собі лишала зовсім маленький клаптик. Він пропадав. Це навіть на дорощування більш було. І ну, вже пішов так рости нормально, тому довго її, ну як довго, роки два точно не буде, бо вона так, в принципі, гарно наростає. Ну і ще в мене вівсяниця Golden Tube. Я думаю, що правильно я вимовляю. Це жовта вівсяниця. Також буду її ділити. Вона в мене там бордюрчиком посаджена, але вже на неї понаповзали інші рослиночки, тому звідси я буду, звідти бордюр буду убирати, пересаджувати. Все-таки хочу зібрати всі травочки тут. Ось така краса. Боже мій, вже година і 10 хвилин я тут з вами про трави розказую. Все, друзі, обіймаю вас, гарного всім дня. Разом до перемоги. Пока-пока.